Дехто вважає, що про день 8 березня недоречно згадувати після закінчення свята. Так, переважно це чоловіки. Але той, хто вважає, що міжнародний жіночий день мусить стати взірцем щоденної поведінки чоловіків – максималіст. Але чим порадував Київ у ті святкові дні наших жінок? Кількість виставок, які розраховані майже виявково на жінок, зросла цими днями до фантастичних розмірів. Таке враження, що весь виставковий бізнес зациклився на жіночій темі. Воно й зрозуміло, адже наші жінки, попри всі негаразди, стають платіжоспроможнішими, а їх чоловіки – щедрішими. Може, ми не праві? Тож давайте завітаємо на виставку під знаком 8 березня. Невеличкий виставковий зал на Великожитомирській, здається, ніколи не страждав від нестачі уваги з боку жінок. Але свято є свято. І організатори, компанія «Інформсис» та торгово-промислова палата, добре розуміли – ефектними дрібничками наших вибагливих красунь сьогодні не здивуєш. А досягти успіху їм вдалося завдяки дотриманню золотих постулатів. По-перше, жінка мусить бути шикарно одягненою. Так, не скромно і со вкусом, а саме шикарно. Відповідно, добра половина сяйливих стендів пропонувала вишуканий одяг. По-друге, жінка без розкішної побутової техніки – це упосліджена негараздами істота. Відтак, сучасні марки холодильників, газових плит та пральних машин були альтернативою важкому побуту. Судіть самі. Тепер нашій жінці пропонується 18 програм прання в одній машині. Вона ж автоматично важить та сортує білизну і займається ще бозна якими операціями. А дорогі швейні машинки з Японії є справжніми міні-комп'ютерами. Шити можна з виїмковим комфортом. Різнокольорове табло фіксує навіть номер стрічки, зробленої досвідченою рукою. Сотні фірм з усієї України складали іспит на комерційну дозрілість. І жінки-екзаменатори загалом були у доброму настрої. Були тут і іноземці. Іранські ювеліри та мануфактурники, здається, хотіли затулити сонце своїми екзотичними товарами. Якщо хтось намагався перемогти технологіями, то гості з казкової Персії підкоряли тисячолітнім східним смаком. У всьому панував дизайн і розкіш. І справді, сучасну українську жінку можна полонити лише розкішними речами. А визначити саме такі речі всім жінкам світу допомагає інтуїція. До речі, фахівці стверджують, що жіноча інтуїція, помножена на чоловічу мудрість, гартує справжній інтелект. Чи вдовільнився він на виставці під знаком 8 березня? Напевне, так. Адже святковий настрій вибачає дрібні прорахунки чоловіків. Це був останній сюжет сьогоднішньої передачі. А ми зустрінемося з вами завтра у той же час на каналі «Гравіс». На все добре!